Перед тим, як пірнати в ополонку, священики освячують водойму. Першими занурюються близько півсотні бійців 80-ї десантно-штурмової бригади. Ця вода надає абсолютно невистачної енергії на цілий рік для здійснення нових планів, нових досягнень. Молюся перед цим, бо там не встигаєш помолитися. Долучились до купання в ополонці і американські військові інструктори зі складу 278-го бронекавалерійського полку Національної гвардії штату Теннессі. Дуже холодно. В нашій країні немає таких традицій. Пірнав я вперше. Емоціями після занурення діляться і жінки з 278-го бронекавалерійського полку Національної гвардії штату Теннессі. Нас приблизно 20 людей пірнали в ополонку. Ми знаємо, що це свято на честь хрещення Ісуса Христа. Ми дуже хотіли це зробити, щоб відчути на собі українські традиції. У нас, звичайно, були сумніви, бо дуже холодно. Але ми були готові до цього. І дуже задоволені, що це зробили. Після занурення десантники та американські військові від місцевих мешканців отримали подарунок – вишиванки. Ми не очікували на такий подарунок, але це дуже приємно, ми дуже вдячні за нього. Військовий капелан Андрій Дуда розповідає про цю водойму. Така місцевість, де дуже багато джерел, дуже гарна вода. Свято Богоявлення, перш за все, це є духовне свято, і ми до нього йдемо через очищення своєї душі. Ліля Гончарук, Роман Гудь, ЮА Львів.